Ко мені підійшов син, як якось до мене підійшов син і каже: «Тату, палити і вживати алкогольні напої шкідливо. А я хочу жити з тобою довго та щасливо». Я йому пообіцяв, що змінюся, і почав бігати. Це було у 2016 році. Зараз Сергію 42. Каже, що з того часу змінився на 360 градусів. Всі вредні привички. Всі шкідливі звички. Маса тіла, хід думок в голові. Тобто повністю все. Чоловік практикує йогу, спить в середньому 4 години на добу, час від часу купається в джерельній воді, а також бігає щоранку у будь-яку погоду. Я вже не можу не бігати. Якщо не бігаю 1 чи 2 дні, то мені вже стає дуже погано. А кожен раз після пробіжки я відчуваю легкість, насичення життєвою енергією. Він випробував на собі різні види харчування, зупинився на веганстві. У раціон входять 80-90% сирої їжі. Багато хто каже, що зараз зелень і рослинні продукти нітратні. Щось з ними не так. Добре, якщо так, то можна піти і зібрати їх в дикій природі. Рослини, які можна вживати, збирає навіть під час пробіжок. Коли ви йдете в районі приватного сектору і зриваєте вишню біля дороги, то вважаєте її шкідливою. Коли заходите у двір до людини і зриваєте ті ж плоди, ви вважаєте їх менш шкідливими. Хоча відокремлює лише паркан. Тому, якщо ми хочемо еко, то треба їхати на безлюдний острів. А якщо ми говоримо про здоров'я, вибираємо максимально корисну їжу. А це жива їжа, яку дає нам природа. Сергій Ян бере участь у забігах на різні дистанції. У 2019 році на чемпіонаті України з двохдобового бігу подолав 282 кілометри 323 метри. А ще чоловік збирає навколо себе однодумців та спонукає до бігу миколаївців. У нас є біговий клуб Run to Glove. І я створив ще Vegan Run. Це клуб для бігунів, які на рослинному харчуванні. Ми організовуємо смачні забіги щонеділі. Година оздоровчого бігу в парку Перемоги з 9 ранку. Безкоштовно ділимося всією інформацією щодо бігу, харчування та взагалі здорового способу життя. Якщо буде бажання змінитися, то знайдуться і методи, і люди, які підскажуть, як це зробити.